щастя. Я бачив щастя. Тільки мить нас поєднала, вихор далі поніс його. Болить, ще мить, лиш серце докором печалі. Холодний розум відказав, казкове марево минуло, та гадки цей суддя не мав, що серце щастя не забуло. Воно чекатиме в надії, в полоні сонячної мрії, у розпачі осінніх днів чекатиме весни тремтливо, щоби надвох солодким дивом бентежний обрій заяснів. Засяяли вогні. О Боже, милостивий Боже, її кохаю все сильніш, ніхто мені не допоможе, бо це кохання гострий ніж. Я сам його у власні груди після вагання вгородив. Нехай дивують з мене люди, що муки серця відродив. Ця смерть здавалася мені як надзвичайна милість Бога. В душі засяяли вогні, вогні кохання неземного. О Боже, милостивий, дай на все життя отой огонь, бо є у мене тихий рай за муром лагідних долонь. Айстри космічні. Айстри космічні, замріяні квіти, вас я кохані несу, квіти яскраві, мов зоряні діти, ніжно ковтають росу. Я припадаю до стану стрункого айстрами лагідних мрій. Мед, поцілунку, духмяно п'янкого я подарую лиш їй. Квітами, зорями вкрию волосся, очі засяють навстріч. Космосу щастя звучить стоголоссям в кожну безсонною ніч. Де ви, поети, у злеті стрімкому, чом не дзвенять солов'ї? Я вже знайшов у вісні запашному зоряні айстри свої. Лелеки у небі кружляють високо. Лелеки у небі кружляють високо пекучого літнього дня. Блакитна пустеля пригнічує око і блискавку думку спиня. Чому я не птах, що на крилах шугає у царстві дощів і вітрів? Чому на землі я сумую, зітхаю? Невже мій вогонь догорів? З коханою, милою мрію літати вгорі від буденних проблем, у хмарах пухнастих її цілувати, бо там наш маленький Едем. Замріяно, ніжно сплітаємо крила, кохання не відає меж. І раптом на землю зривається мила, і я поряд милої теж. Страшенне падіння і вигук розпуки. Заплющені очі відкрив. Лелеки високо, стискаються руки. Це все, що лишилось, відкрив. Осінній холод сковує серця. Осінній холод сковує серця, готує до зимового застою, дощам, туманам все нема кінця. А я хворію, мила я тобою, моя кохана. Ти поглянь, поглянь, пожовкле листя стелиться під ноги, стежинами побачень, привітань, алеями розлуки і тривоги.
Дощі змивають сльози і жалі, образи, що ятрили наші душі. Ми знову разом на одній землі. Ніщо жаданну зустріч не порушить. Пробач мені холодну зливу слів, скажений вихор наших суперечок, густі тумани фантастичних мрій. Пробач заради щастя двох сердечок. Осінній холод не завадить їм лунати крізь негоду переможно. Зігрій мене пробаченням своїм. На осінь ображатися не можна. Зустріч. У травні, коли дні такі рум'яні, закохані до самозабуття, весна здіймає келихи тюльпанів за перемогу вічного життя. Від пахощів садочок, як в тумані, бринить на гілці сонячна бджола. О, весно мила, чарівнице пані, ти знову білосніжчям розцвіла. Миттєві надокучливі турботи зникають у полоні дивних мрій. Спокуслива пора стоїть навпроти, і я цілую ніжно руки їй. Загублена любов. Куди зникає сміх в куточках ніжних губ? Чому твоя рука холодна і жорстка? Розвіявся, мов цвіт, солодко-юний шлюб, і поміж нас тече байдужості ріка. Загублену любов шукаю знов і знов, у вихорі життя немає вороття. Червоне, наче кров, у келиху вино. Загублена весна, загублена любов. Як бачу я тебе, стискає груди жаль. Зруйновано місток, що будували вдвох, під ним дзвінкий струмок, що завжди нам співав, давно вже обмілів, замолився і всох. Загублену любов шукаю знов і знов. У вихорі життя немає вороття. Червоне, наче кров, у келиху вино. Загублена весна, загублена любов. На пелюстках весни нам щастя розцвіло, пахуче ніби сад, жадане ніби рай. Ми втратили навік взаємності тепло. Про те, що відцвіло, ти серцем нагадай. Загублену любов шукаю знов і знов. У вихорі життя немає вороття. Червоне, наче кров, у келиху вино. Загублена весна, загублена любов. Чи то птаха кричала щоночі? Чи то птаха кричала щоночі? Чи вітри у віконечко бились? Нагадаю, заплакані очі, що зажурено в небо дивились, проникали крізь мене, здається, загадкові, немов у Мадонни. Полохливим метеликом б'ється серце в гратах міцних заборони. Щось не склалося так, як у пісні, рушникова доля не вийшла. Чи птахи медовир'ю пізні, чи згадалась образа колишня? Незбагненною жінка буває, дужим вітром кохання остудить, запалає, сама забуяє, келих згуби у парі пригубить. Я гартуюся, наче у пеклі, відректися, забути не сила. Манускриптами губи пошерхлі.
все шепочуть. Любила, любила. Закриваю знеможено очі, наполохані жахом розлуки. Чи то птаха кричала щоночі, чи душа вирушала на муки. Ранок. Магічні краплі сонця і дощу, мов злети пензля у правиці майстра. Жоржиновому гречному кущу вклоняється вродлива пані Айстра. У срібних намистинках, діамантах троянди перешіптуються стиха, від колючок у пишнозвабних бантах чекайте болю, підступу та лиха. Почесні охоронці квітника, високі гладіолуси креслаті, мов гострих лез торкається рука до маківок замріяних солдатів. Букет жагучо свіжого суцвіття я до кімнати принесу тихенько, де в сутінках ХХ століття відпочиває стомлене серденько, метеликами ніжно затріпочуть здивовані, пробучені зі сну. Коханні добистями диво очі, вбираючи ранкову мить ясну. Пахуче личко посмішкою квітне, вуста шепочуть, лагідна краса. Торкає шибку, сонечко привітне, бадьорий ранок яблуком звиса. Не залишай. Не залишай мене в пориві гніву, коли отруйне зло панує в серці, повір. Кохання не підвладне смерті, воно подібне ангельському співу. Божественні октави варті того, щоб стрімголов кидатися у пристрасть, як у шторми, забувши тиху пристань життя одноманітного земного. А ненависть, то піна з гребня хвиль, вона зникає в сяйві сонцедару. Її вітри, неначе темну хмару, з лиця небес женуть на сотні миль. Любов і гнів – то близнюки подібні, їх важко навіть розрізнити часом, як ніжна скрипка з грубим контрабасом. Вони в сонаті пристрастей потрібні. З кохання і до ненависті – крок. Від гніву до любові – теж півкроку, півмиті, півжиття або півроку. До нас не йде на користь цей рок. Не залишай мене в пориві гніву, коли отруйне зло – панує в серці, повір, кохання не підвладне смерті, воно подібне ангельському співу. Доля. Під блакитним склепінням небес я видіння згадав дивовижне, розтривожився солодко весь, пам'ять серце лимончиком вижме. Довгі вії так близько тремтять, звабні щічки, мов яблука ранні, а слова, як дзвіночки дзвенять мелодійним акордом кохання. Так що ночі під місячний серп я кладу свою мрію на страту, маю в грудях скривавлений герб, ніжне серце стрілою протяте. Виглядаючи клунку зорю, хочу з маревом дивним зустрітись, від любові, здається, горю. Та в самотності годі зігрітись, незнайомки тендітні вуста посміхаються сумно з безодні, панорама довкола пуста. Не зустрів я чаклунки сьогодні, що ці очі віщують мені, чом я задуму їх не сягаю, ніби сходинки тягнуться дні, і свічками, що миті згасають, у тенетах, шпаринах буття
Серед натовпу, де всі безбарвні, я шукаю ціною життя довгі вії, безжалісно гарні. Зупиняюсь, знесилений весь, здогад серце гамує шалене під блакитним склепінням небес. Посміхається доля до мене.